Від ранку продовжуються обстріли українських позицій на сході. Найбільш напружена ситуація зараз біля Дебальцевого та прилеглих населених пунктів. Бойовики використовують гради, це оперативні дані зі штабу АТО. Відомо про дві атаки на вежу Донецького аеропорту. В самому Донецьку чутно стрілянину в усіх районах міста. З танків бойовики вели вогонь по Павлополю неподалік Маріуполя. Напередодні ввечері терористи обстріляли блокпост в районі Березового неподалік Донецька. Поранено 4 військовослужбовців. Терористи зчинили стрілянину, коли військовики перевіряли документи в мирних мешканців. О 3-й ночі бойовики розпочали штурм цього блокпосту. Атаку відбито.